Один в полі не воїн. Як керувати містом Борису Філатову радитиме чортова дюжина помічників. У мера офіційно 13 радників. Останніми були призначені українська модель-візочниця Олександра Кутас та громадський активіст Юрій Лозовенко. Сьогодні вони вийшли до журналістів розказати про першочергові плани. Якими вони будуть? Олена Мандалюк далі. Відома в Україні і в світі фотомодель з обмеженими фізичними можливостями Олександра Кутас на прес-конференцію прибула першою. Випередила навіть журналістів. За кілька хвилин до неї приєднується Юрій Лозовенко. Він у Дніпрі відомий як один із членів ініціативної групи «Дніпро Смарт Сіті». Веде активну роботу із впровадження так званого безбар'єрного простору і розвитку велоінфраструктури. Місто у нас, мабуть, на 99,9% в принципі недоступне для маломобільних груп населення. Вже у статусі позаштатних радників Юрій та Олександра передусім обстежили на доступність будівлі міськради. Кнопка при вході в горсовет не работала. Также подъемник тоже пока еще не рабочий. Після ревізії пройшло 4 дні. Підйомник так і стоїть, а кнопка виклику і досі не працює. Ми перевірили це самі. Подзвонили, та до нас так ніхто і не вийшов. Облаштувати головну будівлю міста для людей з особливими потребами – одне з першочергових завдань Олександри та Юрія. А ще у планах – адаптувати тротуари, перехрестя, зупинки та транспорт. Аби досягти своїх цілей, радники готові дати бій бюрократії. Пускай якийсь чиновник спробує зі мною поспорити і спробує мене заставити з'їхати якогось нереального з'їзду, який вони поставили в якомусь такому учрежденні. Писати відписки ми не можемо це зробити, тому що це багато розуму не треба. Це говорить про те, що людина робить на чиновницькій посаді, я не розумію. От тільки впливати на чиновників напряму позаштатні радники не можуть, роз'яснює заступник мера Олександр Санжара. Уповноваження радника входить тільки радити. Мер даває завдання виконавчим органам, може з совєтниками о чому-то консультуватися, може отримати якісь програми, які розробляються з совєтниками, і на основі цих програм приймати якісь управлінчі рішення. Тим не менш, на своїх радників міський голова Борис Філатов покладає великі надії. Говорить, з їхньою допомогою місто повинно стати безбар'єрним. Дуже багато, в тому числі відповідальні працівники комунальних служб, вони просто не соображають, коли вони роблять відповідальні роботи, що потрібно учитувати, в тому числі, інтереси людей, зв'язаних з ограниченими фізичними можливостями. Тому зараз третя задача, яка стоїть, в тому числі, у Олександрі, ми будемо організовувати відповідальну медіакампанію, роз'яснительну кампанію, в тому числі, серед працівників комунальних служб. Як керувати містом Бориса Філатова консультуватимуть чортова дюжина помічників. У мера офіційно їх 13. Щоправда, в Україні поки що законодавство під радників зовсім не адаптовано, кажуть в Інституті реформ та інновацій. Це не що там сказано, що штатні і внештатні совєтники мера, вони можуть назначатися мером без проведення конкурсу. І на цьому законодавча регламентація роботи совєтників закінчується. Кількість радників мера Дніпра Романа Сердюка зовсім не дивує. Каже, приміром, Барак Обама має близько 120 радників. Олена Мандалюк, Богдан Попадін, Сергій Кочет. Деталі.